Минулої доби ворог продовжував обстріли прикордонних населених пунктів Куп'янського та Чугуївського районів Харківщини, повідомляють у штабі оборони. Вчора зранку ворог завдав ракетного удару по Куп'янську. Пошкоджено житловий будинок. Внаслідок повторного обстрілу міста, який стався після 21:30, було пошкоджено ще один приватний будинок. Сталася масштабна пожежа. У селі Подоли Куп'янського району пошкоджено житловий будинок та господарчі споруди. Внаслідок обстрілу села Синельникове Вовчанської громади Чугуївського району також пошкоджено житловий будинок. На щастя, обійшлося без постраждалих. За даними рятувальників, минулої доби сталася одна пожежа, спричинена обстрілами. О 21:18 ворог завдав ракетного удару по місту Куп'янську. Горів житловий будинок на площі 80 квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. 5 разів рятувальники виїжджали на перевірку місць влучання ворожих снарядів, звітують у ДСНС. У місті Вовчанську пошкоджено два приватних маєтки та торговельний павільйон. У селищі міського типу Вільча – два приватних будинки. В області триває гуманітарне розмінування. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 14 одиниць вибухонебезпечних предметів. На лінії зіткнення бійці Збройних сил України міцно тримають позиції та дають відсіч усім спробам окупантів покращити своє тактичне положення, інформують у штабі оборони. Ворог несе втрати. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків. Постріл!